Біля станції переливання крові в Ужгороді зібралася когорта нацгвардійців. І це не чергове відпрацювання. Військові традиційно долучилися до акції донорства. Ми долучилися до акції здавання крові нашому побратимові, вірніше, не побратимі нашого батька, який зараз воює на сході. І тому з хлопцем ми відгукнулися по першому заклику. Батько в лікарні потребує переливання крові. Кров я здаю вже на протязі останніх 10 років, тому завжди і закликаю всіх, не тільки побратимів, рідних, долучитися до акції. Є можливість, треба це робити. І ми повинні пам'ятати, що кожна здача крові – це ще одне порятоване життя. Понад три десятка нацгвардійців прийшли здати кров. Серед них чимало донорів з досвідом. Є й ті, що вперше. Знаєте, перший раз? Ні, здавав. У Львові? У Львові здавав, там на лікарській. Я здаю насправді вперше, але я дуже рада, що можу долучитися до нашої спільної справи перемоги, бо вона робиться ділами, і здача крові – це одні проливають, а другі мають її поповнювати, так як вони то можуть. Тому я закликаю всіх інших долучитися до тої акції, а так само до нашого війська. Нацгвардійці свідомі, кажуть, здають кров регулярно, от і зараз не могли залишатися осторонь потреб побратимів. Дуже важливо, і ми закликаємо кожного жителя нашого краю зробити те ж саме, аби допомогти тим, хто зараз отримує, на жаль, поранення на фронті, боронячи нашу державу від російської навали. Дізналися, що наразі є потреба, і, до речі, ця потреба постійна, на жаль, в донорській крові. Тому ми організували усі наші підрозділи, оголосили про це людям, і всі, хто міг після служби, хто зараз не задіяний в нарядах, всі прийшли, з радістю відгукнулися, бо всі розуміють, що ця кров для наших же людей, для наших побратимів. Медики станції переливання крові через нестачу крові б'ють на сполох. Звертаються до всіх небайдужих і до нацгвардійців також, адже мають домовленість, як є потреба, військові реагують зразу. Болюче питання і дуже таке нагальне, тому що ми відправили майже всю кров, що в нас була, ми і цілеспрямовано її заготовлювали, відправили на схід, і зараз у нас практично лишилося мінімум, можна сказати, майже нічого. І з сьогоднішнього дня ми починаємо так інтенсивно знову заготовляти кров для наших хворих, які знаходяться в лікарнях. Ми виручаємо тих, хто в ЗСУ на передовій, вони нас виручають і їх же. Так що, така співпраця хороша у нас із ними. Півсотні донорів щодня – така потреба обласної станції переливання крові, а ще стільки ж мобільні групи. Тож лікарі запрошують закарпатців стати донорами, зробити добру справу, врятувати чиєсь життя і долучитися в такий спосіб до наближення перемоги.